Для України готують надзвичайно міцний пакет підтримки. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. На душі погано. Він зазначив, що новий пакет підтримки включатиме в себе, по-перше, ви побачите на саміті НАТО дуже міцний пакет для України, як політичний, так і практичний. Він не став розкривати деталі нового пакету допомоги, в той же час висловив впевненість, що той матиме вирішальний вплив як для оборони України, так і для наступу на фронті. Низка держав дивляться, що ми можемо зробити з тим, що має допомогти Україні наростити свій довгостроковий потенціал стримування та оборони, додав Блінкен. Нагадаємо, що президент Литви Гітанас Наусета повідомив, що Україна отримає від Литви дві системи зенітно-ракетного комплексу «Насамс», який чудово вже показав себе у прикритті неба над Києвом. Ну, бачите, пане Віталію, я сьогодні з величезним задоволенням прочитав інформацію про те, що в Британії вже почали думати про можливість розпаду Росії. Я вважаю, що це колосальний успіх європейської дипломатії. Тобто вони вже нарешті почали думати, що відбудеться 100%. Тобто раніше вони про це не думали. Я вам скажу абсолютно щиро, це з в тому числі і з моїх особистих контактів випливало, вони просто не хотіли про це думати. Ну от для них, розумієте, Росія – це як священна індійська корова, яку не можна чіпати, тому що вона священна. Ну от зараз святість поступово кудись тікає, от, і дай Боже, щоб пошвидше. І я думаю, що після цього все ж таки почнеться переосмислення на Заході значення цієї недоімперії, як ви абсолютно правильно сказали. І я думаю, що це простимулює їх до розробки сценаріїв, яким чином треба діяти. Ну, ми знаємо, як, підказуємо, але поки що вони вже... Але добре, що вони вже починають над цим думати. Ви, до речі... Знаєте прекрасно Валерія Пекаря, і я дозволю, собі процитувати, Захід боїться колапсу РФ більше за все. Безконтрольне поширення ядерної зброї, наймасштабніша криза біженців, надмірне посилення Китаю. Тож буде приховано підтримувати Путіна, бо ніякого іншого плану немає. От ви зараз згадали про Велику Британію, але не тільки в Великої Британії цього плану немає. Його ж немає ні в Сполучених Штатах, взагалі ні в Європейському Союзі, взагалі ні в кого немає. Тобто виходить так, що до останнього часу покладалися на якесь таке от саморозсмокчеться. Так, а це, до речі, ну, традиційна позиція. Саморозсмокчеться так зручно. Ну, так же ж не треба нічого робити, розумієте? Але так можна сидіти і чекати, коли щось станеться. А потім сказати, ой, ну треба щось робити. Давайте ж будемо думати, отут щось там запалало. Ой, а у нас немає плану. Ну, давайте зараз його будемо писати. Це ж уже, ну, так би мовити, зрозуміло. І я нашим друзям кажу, дорогі друзі, ваша політика, ну, нагадує, знаєте, просто таку реактивність. Це не осмисленість, а це реактивність. Ви просто реагуєте на те, що відбувається. А ми вам пропонуємо, щоб ви думали трошечки наперед і аналізували те, що відбуватиметься. І реагували на можливі варіанти, щоб ви писали сценарії своїх дій, можливих дій. Можливо, це не станеться, але краще бути підготовленим завчасно, ніж потім бігти за паровозом, який гуркотить вдалечінь. Можете не встигнути. Ну, і от тоді справді будуть проблеми. Тому краще подумайте, як ці проблеми треба мінімізувати, що треба зробити, з ким треба працювати. І вже сьогодні, може навіть ще треба було це робити позавчора навіть, щоб знати, що буде післязавтра. Ну, але, розумієте, це для тих, хто думає стратегічно. А оскільки таких на Заході мало, то вони думають, ну, от щось станеться, тоді сядемо, почнемо роздивлятися, а що ж робити. А може бути пізно. Ну, гаразд. От в цій ситуації, якщо зараз розглядатися, що робити пізно. Президент України, ГУР, попередили, що... Західно ЗАЕС замінована, може бути вибух, може бути реально ядерна катастрофа ще одна. І, в принципі, це мало би б когось там на Заході теж сколихнути, ну, тому що це стосується не тільки нас, це стосується зараз всієї Європи, як мінімум.
І виходить так, що хтось може сьогодні попередити оце, запобігти цьому терористичному акту? Хтось може сьогодні натиснути на Путіна, на пальцях йому пояснити, що з ним буде, якщо, не дай Боже, ЗАЕС підірвуть? Ну, бачите, на превеликий жаль, тут логіка працює не так, як ви кажете, і яка є абсолютно правильною. А логіка працює така, що, ну, дивіться, ну, да, це ж, але Хіросіми не буде, і навіть Чорнобиля не буде. Тому, мовляв, це трошечки українська сторона нагнітає, тому що, ну, там буде невеличкий викид радіоактивного пилу. От який так він, звичайно, що трошки там навколо землю зіпсує. От, але це не катаклізм, це не глобальна катастрофа. Це можна буде пережити. Ну тому що це наша земля, тому що це наші люди, які постраждають. Якби це сталося десь би поблизу там умовного якогось там Дюссельдорфа, то ситуація була б абсолютно іншою. А оскільки це не ми, а це вони, тобто українці, ну так хай потерплять. А ми будемо робити вигляд, що і це можна пережити, тому що ми боїмося Російської Федерації. Так. От, власне, приблизна логіка тих, хто сидить і не приймає рішення. Хоча за своїм статусом, за своєю відповідальністю вони б повинні були приймати рішення. Але це найбільш небезпечно і це, ну... Не дуже хочеться, вірніше, зовсім не хочеться. На жаль, це логіка бюрократії. Гаразд, тобто виходить так, що якщо вони готові зараз вони готові були ковтнути Каховську ГЕС, стурбованість там, не знаю, висловили. Тепер вони готові будуть ковтнути ЗАЕС, якщо раптом дійде до цього. Значить, наступний крок, тоді вони виходять, що ковтнуть і тактичний ядерний заряд, який може спрацювати десь в Україні. Ну, тут, я думаю, це вже навряд чи буде проковтнуто, тому що ви праві, дамбу вони проковтнули і зробили вигляд, що нічого не сталося. Ну, це ж справді так. Тобто, ми не побачили жодних жорстких практичних дій відносно Росії. Відносно ЗАЕС, я, звичайно, думаю, що такого не станеться. І я сподіваюся, все-таки, що... знайдуться способи довести цим бандитам з Запоребрика, що це може спричинити і інші дії, можливо, дії у відповідь, бо до Воронежа теж недалеко. Тому думаю, що все-таки до цього не повинно дійти. Але те, що на Заході будуть до останнього не хотіти приймати якихось рішучих заходів проти Росії, я в цьому, на превеликий жаль, дуже переконаний. Тобто це що, продовжує панувати страх в мозку, в душі, чи це якесь намагання залишити місточки, щоб в разі чого потім швиденько відновити економічну співпрацю, розуміючи, що це велика кладовка, да, там, з якої можна брати ресурси?